сьогодні приїжджали на Франкофест. Ми спали в Трускавці. Чудове, гарненьке місто. От, респект і уважуха. Але приїжджали сюди через місто Дрогобич. І я не знаю, як звати мера міста Дрогобич. В нього дуже класний будинок. І 100 метрів він перед будинком заасфальтував. А все інше, вибачте, маєте совість. Ай-яй-яй, дядя, роби щось в своєму місті.